always knew what's wrong with me. And I, Irving. Hey, Metzger, where do you have the hour? Сороши. Зауважений. Тейн. Фолксунта. Досі в'язирім не всіздзе, а лисі ескайрем. А чому ж не... Ірцю бу... Іва... Соладу дзінька. Сесі, ані мрядну. Антайна. Стямала. Ай, гурд. Істі обмандром і рткань. Амайст сесін раду і кмахпену хазата. Ань мух азыклюте стати вірг. Рай мірбан. Довір пену хазіну анцай свіню. Стир там мудір свін на утрагі нажуха. Амаргарп мірапсаты.